Канцлер Австрії Карл Нехамер підтримує приєднання України та Молдови до Європейського Союзу. Однак він висловив застереження, що цей процес може зайняти ще багато років. На його думку, для цих країн слід створити спеціальну європейську залу очікування. За словами канцлера Австрії, чиновники ЄС мають розглянути можливість створення спеціальної підготовчої зони для України та Молдови. Це забезпечило б цим країнам, на його думку, поступове посилення співпраці з Брюсселем та економічне зближення з країнами Європейського Союзу. Поступова співпраця була б можлива, наприклад, у сферах енергетики, торгівлі та кліматичної політики. Нам, австрійцям, для цього знадобилося десятиліття, зазначив Карл Нехамер.